В рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 на території селища Солотвино проводили геодезичні та геофізичні дослідження для визначення туристичного, рекреаційного та екологічного потенціалу території. Ми залучали зовнішнього експерта ЄС для того, щоб він вів всю цю роботу, допомагав нам, так що проведено величезна робота і практично проведено геофізичні дослідження як в межах шахтного поля, так і поза ним. Пробурено та обладнано неглибокі свердловини для отримання попередніх даних моніторингу підземних вод в шахтній зоні та за її межами. Виконано індикаторні тести, а також збір аналізів гідрохімічних проб. Важливий був цей проект, тому що ми вперше це такий проект, який був розрахований не тільки на проведення досліджень на поверхні, але ми вже маємо результати, що у нас є під землею. Роботи розпочали ще у 2018 році, та в ході сьогоднішньої зустрічі поділилися результатами моніторингу. Сьогодні констатуємо, що нам вдалося досягти всіх цілей нашого проєкту, так як основною метою було перевірити, чи є велике забруднення солями для нашої спільної річки Тиса, адже це одне з найважливіших питань. Виявилося, що немає великої небезпеки. Наступне, що цікавило, це відновлення лікувальних закладів, а також наші дослідження показали, що ми зможемо розвивати туризм на території громади, а добувати сіль, якої тут вдосталь, можна буде із іншого родовища. Проєкт надає перспективи для розвитку регіону. Почали взаємодіяти з нашими партнерами, з нашими найближчими сусідами, угорцями, з Міністерством закордонних справ Угорщини, з Дунайською програмою, щоб зрозуміти, яким шляхом йти. Але, на жаль, це не можна зробити на пальцях, тому що техногенна катастрофа страшна, є ували і потрібно було зробити досить детальне обстеження, яке сьогодні було зроблено. Це не кошти української держави, це кошти Європейського Союзу, треба було знайти цей шлях, але сьогодні, коли ми вже маємо ці висновки, ми можемо рухатися далі. Через коронавірус, а вже згодом повномасштабну війну, проєкт не вдалося реалізувати у зазначені терміни. Проте спільними зусиллями з боку України та закордонних партнерів вдалося завершити та визначити рівень запобігання подальшого забруднення басейну Верхньої Тиси через підготовку комплексної системи моніторингу «Ревітал-1». Ми практично хотіли отримати відповіді на 4 питання. Це, по-перше, чи можемо відновити видобування солі у Солотвино, чи є забруднення річки Тиса, чи можна відновити алергологічну лікарню і яка ситуація у подальшому нас чекає із туризмом. Адже у Солотвино туризм це став брендом. Алергологічну лікарню відновити практично неможливо буде. Відновлення солі можливо у шахтах, але тільки не у 9-10 шахті, а на території збудуванням нової шахти. Для дослідження та надання екологічної оцінки можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвині використовували новітні технології. Працював робот, який практично дістався до всіх місць, де є шахти, де використовували видобутку солі. І я думаю, що буде наступний крок, і будемо подалі подавати європейські проекти для того, щоб вже виготовити якусь конкретну проектну документацію на базі цих всіх досліджень, проведених сьогодні. Одним із головних завдань було збереження річки Тиса та оцінки можливих ризиків забруднення. Роль технічного університету – дослідження територій Солотвина та навколишніх. Проте через коронавірус виїзд за кордон був неможливим, і ми співпрацювали з львівськими колегами. Робили технічні польові дослідження за допомогою дронів та літаків. Вони з повітря робили аналізи та заміри. Дослідження проводили за кошти Європейського Союзу. Результатами роботи задоволені всі сторони, які брали участь у проєкті. Сподіваються, що співпраця саме у природоохоронній галузі продовжиться і надалі.